Їх можна почути, коли телефонуєш із проблемою або скаргою. Нам вдалося їх навіть побачити, тож покажемо і вам, як вони працюють. Обласна гаряча лінія існує вже третій рік. Її оператори щодня спілкуються із 500 дозвонювачів. Про що люди просять і чи вирішуються їхні проблеми – далі Сергій Філіппов. Мы официально даем ответ от 1 до 14 дней, поэтому ожидайте. Спасибо за звоночек, всего доброго. До свидания. Оператори кол-центру приймають дзвінки. Якщо вони знають відповідь на запитання, то одразу консультують дозвонювачів. Інакше відправляють заявку на опрацювання своїм штатним аналітикам. Ті, в свою чергу, розсилають по різним відомствам. Працівники гарячої лінії щодня спілкуються із великою кількістю людей. Тому від них вимагають комунікабельність і компетентність. Але в першу чергу – стійкість до стресу. Стресоустойчивий – це, мабуть, на першому плані, тому що заявителі бувають різні. Бувають агресивно настроєні, які одразу тобі виплеснуть все, що у нього є на душі. Бувають, звісно, позитивні, які навіть доставляють удовольствие общения. Працюють у будні з 8 до 20, однак у часи надзвичайних ситуацій переходять на цілодобовий режим. Наприклад, нещодавня негода. Після заметілі сотні людей не могли дістатися дому, подекуди не ходили приміські маршрутки. Розгублені пасажири телефонували в тому числі і до обласного кол-центру. І люди дзвонили к нам на гарячу лінію практично кожен 10-15 хвилин. На остановці зібралось до 200 чоловік. Вопрос то був вирішений, але ми поволнувалися і поволнувалися наші жителі міста. Після вирішення проблеми оператори кол-центру передзвонюють людям. Дізнаються, як вирішилося питання. Доброго дня. Вас вітає гаряча лінія голови облдержадміністрації. Ви зверталися до нас з приводу прийняття на баланс лічильника тепла. На даний час що по вашому питанню? Більшість питань, з якими звертаються, це якість роботи ЖКГ. На них випадає майже половина дзвінків. На другому – побутові проблеми. Дзвонять із дивакуватими питаннями. Наприклад, з останніх – чому по моїй вулиці не їздять патрульні автомобілі? Оператори кажуть, що спілкуються з усіма. Сергій Філіппов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.